Українські спецпризначенці продовжують давати жару рашистам в акваторії Чорного моря. Військові з головного управління розвідки повернули під контроль нашої держави так звані вишки Бойка. А разом з ними і бурові платформи «Петро Годувалась» та «Україна». Росія захопила їх ще у 2015 році, але з початком повномасштабного вторгнення розмістила там свої радіолокаційні системи та використовувала майданчик платформи як майданчик для вертольотів. Унікальна спецоперація для окупантів закінчилася не лише втратою газу і нафтодобувних платформ. Українські спецпризначенці на катерах вразили російський винищувач Су-30 та ще й захопили цінні трофеї. Йдеться про запас вертолітних боєприпасів та радіолокаційну систему «Нева», котра може відстежувати рух суден у Чорному морі. Про спокій у Чорному морі окупанти можуть просто забути, тому що Україна і наші розробники не стоять на місці. А ми знаємо, що вони про наші славнозвісні водні дрони, але окупанти забули про спокій у Чорному морі ще задовго до спецоперації. І про неодноразово згаданий спокій у Чорному морі зараз я розповім більш детально, тому що дійсно те, що у росіян могло піти не за планом під час повномасштабного вторгнення в Україну, так це точно те, що відбувається в акваторії цього моря. Отже, там росіянам все ще неспокійно, оскільки Збройні сили України продовжують працювати над деокупацією, в тому числі акваторії Чорного моря, яке дозволить у перспективі деокупувати Крим і... Я попрошу показати мені текст. Дякую. Окупанти забули про спокій у Чорному морі задовго до спецоперації ГУР зі звільнення вишок Бойка. З початком повномасштабного вторгнення так звана друга армія світу тільки і встигала рахувати втрати свого флоту. Новим житлом для риб стали 18 кораблів та катерів, причому 7 російських суден пішли на дно ще у перший місяць Великої війни. Йдеться, зокрема, про катер «Раптор», знищений українцями поблизу Маріуполя, та десантний корабель «Саратов». Наші війська поцілили посудину під час удару по захопленому росіянам порту Бердянськ. 13 квітня 2022-го стало чорним днем для російського морського флоту. Ракетний крейсер «Москва» пішов туди, куди треба. Флагман, третій за розміром бойовий корабель ВМФ, не встояв під ударом української ракети «Нептун». «Москва» спершу видовищно горіла і, зрештою, пішла на дно Чорного моря разом з екіпажем. Втім, Кремль визнав, тоді загибли лише 20 своїх моряків. Ще 5 кораблів росіяни втратили біля Зміїного торік у травні. Українці мінуснули катер «Серна» та 2 «Раптори» та 3 невідомих судна. А вже за місяць по тому, під час жесту доброї волі, росіяни втратили біля Зміїного ще один катер і рятувальне буксирувальне судно «Василь Бех». Ще одне невідоме судно РФ втратила в жовтні. На початку цього року російський флот схуд ще на 2 катери. Вони затонули в районі острова Білорудий та біля Херсона. Трохи більше пощастило ще десятку російських суден. Йдеться про ті кораблі та катери, що зазнали пошкоджень за час повномасштабного вторгнення, але якимось дивом лишилися на плаву. Ну і, звісно, це не вичерпний перелік засобів та сил, які росіяни втратили, в тому числі на території тимчасово окупованого Криму. І сьогодні цей перелік поповнився стратегічно важливим, як стверджують в нашому ГУР, об'єктом, так звані вишки Бойка. Але цікаво, наскільки ми посилили свої позиції у Чорному морі завдяки тим, що ми відвоювали своє. Вчергове відвоювали своє. Пане Дмитре. Ну, ключове завдання нам... відвоювати Чорне море, наш басейн. І, до речі, не тільки для судноплавства, тому що ми говоримо про зерновий коридор, але також для військових потреб. Перше, дійсно, ми ж маємо нагадати один одному, що ці вишки використовувалися як воєнний об'єкт, як вертолітна площадка для вертольотів. Наші спецслужбівці змогли, окрім всього, отримати додаткове БК на цих вишках. Ну і ми розуміємо, що там також були катери, і могли бути катери. І я думаю, що це, ну, частина, в тому числі, майбутнього Чорноморського флоту українських збройних сил, які мають бути збудовані для того, щоб Чорне море і наша акваторія була повністю під контролем України і наших збройних сил України.